Всім привіт! Сьогодні буду розказувати вам про класні штучки для вишивання, які я знайшла протягом цього року. Рік тому я вже фільмувала схоже відео про матеріали та аксесуари для вишивки. З того часу дещо змінилося, тому сьогодні буду ділитися з вами класними знахідками. Нічого зайвого чи надлишкового тут не буде. Я люблю, щоб речі були дуже якісні, дуже утилітарні, щоб вони мені слугували просто вічно. Але при цьому я люблю, щоб вони були красиві і естетичні. Тому якщо у вас відношення до інструментів та аксесуарів для вишивання схоже, залишайтеся зі мною, бо у мене для вас сьогодні є іще й подаруночок невеликий. Давайте почнемо з ножиць. Про ножиці я вам уже розповідала в відео про сорочку для подруги. Я їх тоді тільки отримала. Їх роблять вручну в Англії, в місті Шеффілд. Це дуже давнє місто і дуже давній там цілий орден ремісників. Містечко класне, я там навіть в Гуглі поподорожувала по цьому містечку. Оце містечко, воно побратим нашого Донецька, уявляєте? І мені, чесно кажучи, вперше в житті захотілося поїхати, поподорожувати по Англії, заїхати в Шеффілд, заїхати в Едінбург, в Ньюкасл і зробити такий вишивальний тур. Така в мене з'явилась, мрія. Але ясно, що не зараз. Буду про це мріяти. Класні ножиці. Я весь цей час ними користуюся. Я до них навіть ніяким чином не звикала. Я от їх взяла, і вони мені прям ідеально лягають в руку. Рука завжди до них тягнеться, ними хочеться працювати. Класні. І одна підписниця, до речі, теж замовила ще тоді ці ножиці і теж ділилася в коментарях, що класні. І магазинчик, до речі, знаєте, які бусинки? Магазинчик не шле на болота. Тому рекомендую. Далі давайте про голочки. Ось тут ви в мене бачите бохін з кулькою, саліван з кулькою і тюліпи 4 різних розміри. Ними я задоволена максимально. Ось дивіться. Оця голочка бохін з кулькою. Я її замовила для того, щоб вишивати сорочку для брата, низю, так? Але для низі вона мені не підійшла, тому що вона трошки довша, ніж я звикла. Плюс ось ця кулька, вона теж робить її ще довшою. Але цією голкою я зібрала свою сорочку, я вишила і зібрала сорочку для мами, а там робота дуже об'ємна. Я повністю вишила ось цю сорочку для подруги, і як бачите, голка в ідеальному, вона не в ідеальному стані, вона має такий дуже модний градієнт від ніжно-рожевого до темно-стального, але вона рівненька і нічого їй не сталося. Тому що ось у мене є моя та дуже стара голка стальна, іще з базару, то навіть вона вигнулась. Я нею роблю змережування в більшості випадків. Я маю дуже такі міцні пальці, плюс я ще вишиваю з наперсточком своїм. Ось, і голки цього не витримують. Мої улюблені голочки DMC маленькі, це розхідний матеріал. Мені їх вистачає на пару тижнів, вони чорніють, починають репіти. І дуже часто ламається вушко. Я просто ненавиджу цей звук і оце відчуття, коли голка ламається. Але бохін мене прям дуже сильно потішило. Можливо, воно ще від партії залежить, бо багато хто жаліється, що голочка ламається, чи кулька відпадає, чи ще щось. Мені, як ви бачите, пощастило. Тому люблю цю голочку. Друга з набору чекає свого часу. А саліван я теж взяла на пробу і так само дуже активно нею користуюсь. Як ви бачите, теж вона чудово виглядає. Я нею трішки менше шию, тільки якісь такі, знаєте, дуже таку тонку роботу. Це в мене 28 розмір. Але незважаючи на те, що вона меншенька і тоншенька, працювати нею дуже зручно і так само вона вже з півроку точно вона в мене класно служить. Я вважаю, що своїх грошей воно варте. Тюліпи я купила зовсім недавно. Найменшою я шила зразки, відшивала. В принципі, теж все дуже зручно, гарно. Але поки що не можу вам розказати, як воно в довгій експлуатації. Від голочок давайте перейдемо до нитковтягувача.
Я тут заявляла про естетичні речі. Тут з естетикою не дуже в нас складається, ну але не страшно і на тому спасибі. Бачите, я тут повішала такий шелест, як маячок. Тому що ця штучка, вона така тоненька, невагома, і вона губиться мені десь там в тканині. Цей нитковтягувач я насправді піддивилася у відео пані Олени із каналу Мозаїка Weekend. Канал дуже автентичний. Пані Олена художниця, і вона показує невеличкі простенькі відео із різних ремесел. Вона дуже класно робить кераміку, але вона так само захоплюється вишивкою і має дуже класні свої напрацьовки по вишивці. І розумієте, ось слухати роздуми художниці, яка працює з тканиною, з матеріалом, фактуру, про підбір кольорів, це безцінно. На фоні гламуру і якихось шаблонних рішень ось такі автентичні підходи до вишивки, вони дуже цінні. Тому, якщо ви ще не бачили її відео чи не підписані на її канал, будь ласка, сходіть, підпишіться, подивіться, тому що канал класний, я дуже люблю. І вона в одному відео рекомендувала ось цей нитковтягувач. Мені він теж дуже сподобався. Я ось зараз роблю змережування на сорочці і залишаються в мене там на вивороті кінці ниток. І ось за допомогою цієї штучки дуже легко і зручно заправляти ці кінці в рубець. Ось ця краса. Я думаю, що ви давно вже його помітили в мене на відео. Сантиметрова стрічка, яка, як виявилось, мені була дуже сильно потрібна. Я багато років користувалася своїм старим сантиметром, який, мабуть, в мене ще теж з інституту. І якось потихеньку він мене почав бісити. Я сама не зрозуміла, як. Виявляється, мені постійно потрібен сантиметр. Поміряти довжину уставки, поміряти ширину сорочки, щось там порахувати. От він постійно повинен бути під руками. А він у мене, знаєте, він же ж такий уже жорсткий став. І його постійно треба змотати, я його знайти ніколи не можу. І щось я побачила десь в мережі цей сантиметр бохін, а він ще й з барвінком. Мені страшенно подобається. Тобто тут і естетика дуже приємна, і тут така от металева штучечка, воно все таке біленьке. Тут ця кнопочка, що воно ховається автоматично. Я розумію, що воно трішки дорожче, ніж звичайна стрічка з ринку, але скільки воно мені приносить якогось такого специфічного задоволення, то воно того вартує, що я можу сказати. Булавочки, тут, я не знаю, наче нічого такого особливого, я їх купувала в Аврорі, але ними дуже зручно користуватися. Зручно за рахунок того, що вони такі довгенькі, і що тут плоска ось ця головка. Тому що з круглими об'ємними головками буває, що складніше працювати. Тому можу рекомендувати. Булавочки класні, ніяких нарікань. І ось ми дійшли до зірки сьогоднішнього відео. Це карта кольорів. Я дуже давно хотіла насправді собі карту кольорів, але от вартість офіційної карти кольорів мене взагалі не влаштовувала. Причому, що я ж не так часто займаюся саме підбором кольорів. Раніше мені, коли треба було вибрати колір, я йшла в магазинчик сусідній, маленький, і там вибирала. Але останнім часом мені стало некомфортно туди ходити. Там якось то тітоньки не в настрої, то мені приспічить вибрати кольори в суботу вечором, і доведеться чекати іще 2 дні до того, щоб туди потрапити. Тому я думала над тим, що мені потрібна карта. І пішла я в інтернет шукати. Друзі, це моя знахідка. І це моя перша рекламна інтеграція на цьому каналі. Я знайшла дуже класний, малесенький магазинчик, який вручну робить ось ці карти. І ви дивіться, як воно класно все зроблено. Тобто тут така дуже чиста естетика, нічого зайвого. Є нитки, є кольори, є нумерація сторінок.
Ззаду, якщо ви знаєте номер ниток, так, то можна знайти, на якій сторінці ця нитка знаходиться. І тут є всі навіть оновлені ось ці номера ниток. Крім того, тут прикольно те, що ось ці ниточки, в принципі, якщо вам потрібно, ви можете зняти її, ось цю ниточку, перенести її кудись до якогось червоного чи синього, який ви вибираєте, і подивитися, як вони будуть пасувати один одному. Так? Тобто воно таке досить мобільне. Єдиний невеличкий недолік є в цій карті – це те, що в офіційній карті ви можете побачити, в яких товщинах є кожен колір. Але це все дуже легко вирішується. В мережі є ці карти в електронному вигляді, і, в принципі, можна піти звіритись і побачити, чи є воно в потрібній вам товщині. Я залінкую цю електронну карту, ви можете собі зберегти, ну і потім уже в процесі роботи тут достатньо місця, щоб писати свої позначки, що вам потрібно з цим номером. Там він линяє, або він гарно поєднується з таким-то номером. Як я вже сказала, магазинчик дуже симпатичний, у них дуже симпатичний сайт. Там асортимент, в принципі, ще не такий, щоб великий, але, як ви бачите, вартість матеріалів на цьому сайті, одна із найнижчих на ринку, скажімо так. І що ще? За промокодом ARTA ви матимете ще додаткову знижку на 5% на нитки муліне, ручної намотки і на ось ці карти. Цей промокод діє місяць від сьогоднішнього дня. І дивіться, оскільки магазин новенький, невеличкий, тут все дуже просто. Речі приходять запаковані в крафтовий папір. Ось дивіться, ниточка підписана від руки. Тут не буде вам якихось фенсі штучок додаткових, тут не буде вам якихось смаколиків чи якихось дуже красивих упаковок. Особисто для мене це навіть плюс, тому що дуже часто, коли в мене багато замовлень в якихось магазинчиках, в наших розповсюджених, я навіть пишу в коментарі до замовлення, я пишу нічого мені вже не лежить. Тому що мені не потрібно так багато китиць, так багато чайочків і всього іншого. Так? Ось. Але сервіс, швидкість замовлення, вона буде дуже швидка, на високому рівні. Все, як ми звикли, український сервіс у нас топчик. Ось, така історія. І це ще не все. Магазин хоче подарувати комусь із вас таку карту. В мене на каналі буде перший розіграш, умови якого дуже прості. Вам потрібно поставити лайк до цього відео і написати коментар. Підписуватись насправді не обов'язково. Якщо по якійсь причині ви хочете отримати цю карту, але ви не хочете дивитись мій контент, це теж нормально. Я дуже спокійно до цього відношусь. Просто залишайте коментар. Або прокоментуйте це відео, або напишіть, які ваші улюблені інструменти та аксесуари, без яких ви не можете обійтись в роботі. Але моя ідея, щоб ви написали про речі, яких вам не вистачає на ринку матеріалів для вишивки. І я думаю, це буде дуже корисно для нашого ринку, це буде корисно для цього магазину. А розіграш цієї карти я проведу через тиждень. І побачимо, хто отримає цей подаруночок. Дуже мені подобається цей маленький бізнес, я хочу його підтримати. Я хочу, щоб у нас була велика конкуренція на ринку. Я хочу, щоб в цього магазинчику збільшувався асортимент, щоб збільшувались продажі. Якщо ви щось купували тут, то теж поділіться, теж буде дуже цікаво. А я розкажу, чого мені бракує на ринку аксесуарів. Мені бракує гольничок. Ось у мене така є коробочка, мені дуже зручно, ось що вона така наче глибока коробочка. Я туди можу щось положити в косметичку, і воно там собі ось так лежить. І плюс ось ця поролоночка, в яку я голочки вколюю, вони не ржавіють, нічого. Але естетика в нього, звичайно, так собі. Якщо маєте якісь класні гольнички, поділіться, будь ласочка, які у вас, які вам подобаються, можливо, щось ось такого типу. Якось магнітні і ось такі слайдери мені
не так зручно. Мені все-таки потрібно, щоб вони були такі, наче глибокі. Не знаю, можливо, я сама щось змайструю, але буду вдячна за наводку. Ну ось, така в мене на сьогодні підбірка. Сподіваюсь, вам було цікаво. Щось новеньке ви для себе побачили і захотіли. Я впевнена, що щось захотіли. Пишіть коментарі, діліться своїми знахідками і до зустрічі!